11:15 за Києвом. Ми продовжуємо живий етер на четвертому телеканалі. Зараз коротко про головне. Обговорюють підготовку до нормандійської зустрічі. Володимир Зеленський скликає засідання Ради нацбезпеки та оборони. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков під час виступу на конференції правоохоронців. Нагадаю, лідери України, Росії, Франції та Німеччини зустрінуться в Парижі 9 грудня. Обговорять врегулювання становища на Донбасі. Володимир Зеленський підписав два законопроекти щодо реконструкції доріг. Про це повідомляє Офіс президента. Документи парламент ухвалив ще 11 листопада. Один із них вносить зміни до закону про джерела фінансування дорожнього господарства. Інший змінює деякі норми бюджетного кодексу. Проєкти впроваджують нові підходи до планування ремонту автошляхів. Заарештували заочно. Суд обрав запобіжного заходу колишньому нардепові Костянтинові Живаго, повідомляє прес-служба Генпрокуратури. Нагадаю, екс-обранця підозрюють у розкраданні грошей банку «Фінанси та кредит» на 2,5 мільярди гривень. Наразі Живаго оголосили міжнародний розшук, заочний арешт – підстава для його затримання за кордоном і екстрадиції до України, зазначають у ГПУ. Два із чотирьох районів Одеси залишилися без води, все через пошкодження на мережах обленерго. Знеструмлені насосна станція головна і будівля місцевого водоканалу. Коли енергетики ліквідують аварію, наразі невідомо. Нардепа Романа Іванісова, котрий, як з'ясувалося, відбував покарання за зґвалтування, виключили зі «Слуги народу». Про це оголосив спікер парламенту Дмитро Разумков під час пленарного засідання. Окрім того, з фракції вигнали ще двох обранців, натомість новий депутат зайшов у Раду. Зокрема, голова Ради заявив, Анна Скороход та Антон Поляков тепер позафракційні. До цього Володимир В'ятрович склав присягу. Нагадаю, він пройшов у парламент від Європейської солідарності на місце Ірини Луценко. Наразі ж під склепінням палко обговорюють зауваги до закону про Державне бюро розслідувань. Нардепи далі розглядають правки, серед яких норма про переведення до бюра слідчих із управи спеціальних розслідувань ГПУ. Ухвалити ці зміни вимагають активісти, зокрема, адвокатка родини Небесної Сотні Євгенія Закревська. Вона оголосила голодування з вимогою проголосувати за правки. Серед іншого, парламентарі розглянуть питання про дострокове припинення повноважень нардепів Олександра Кубракова та Олексія Кучера. Першого призначили головою «Укравтодору», інший – очолив Харківську ОДА. У другому читанні також голосуватимуть за зміни до закону про дорожній рух. Йдеться про людей, які пересуваються на візках. Окрім того, народні обранці спробують закінчити зі зняттям депутатської недоторканності. Внести правки до низки законів, де ця норма ще зберігалася. На порядку денному і президентський законопроєкт про демонополізацію спиртової галузі. Події дня, що на часі, будемо обговорювати з гостем нашої студії. До нас завітав Павло Рудяков, директор інформаційно-аналітичного центру «Перспектива». Вітаю, Павле. Добрий день. Ну що ж, багато на порядку денному у парламентарів, але серед основного, так, це правки, що стосуються Державного бюро розслідувань. На вашу думку, наскільки вони є важливими стосовно розслідування справ? Тому що справи передали, але ось хто має їх розслідувати, хто нині займається цим процесом? Прошу, будь ласка. Правки важливі. Я, відверто кажучи, не стежив за тим, що там пропонують. Якщо депутати вважають, якщо профільний комітет вважає, що ці правки потрібні, значить, очевидно, треба їх обговорювати і ухвалювати, приймати або... Але справа в тому, що робота Державного бюро розслідування, як нашого, так як саме, як і інших цих антикорупційних та силових структур, вона залежить від законодавства, але шляхом вдосконалення законодавства не можна прийти до вдосконалення роботи цього органу. Mm-hmm. Треба бачити, зараз у зв'язку з скандалами навколо пана Труби, фактично ДБР перетворюється знову на такий пасивний орган, який ми критикуємо з усіх боків, а їм треба займатися розслідуваннями. Так. І тут виникає колізія, тобто вона не виникає сьогодні, вона виникла, коли йде оця політизація силових структур, в тому числі антикорупційних структур. І цю політизацію не можна поламати тільки законодавством. Треба якісь інші дії вчиняти. Які саме, ну, мені здається, тут світовий досвід треба було б вивчити і дати цим людям, які їх призначили розслідувачами, розслідувати ті речі, які вони мають розслідувати. Політизація відбувається за рахунок чого? Ну, якщо цей процес
має місце, так, то відповідно кимось він спровокований із якоюсь безпосередньою метою. Ну, він спровокований, він мотивований якби бажанням будь-якої влади, яка була, яка є, яка прийде після цієї влади, контролювати ці органи. І відповідно, от я кілька разів на різних ефірах зустрічався, стикався разом був учасником з колишніми депутатами і депутатками Ради восьмого скликання. Так. І коли їх запитують, як же так, от Державне бюро розслідування та корупційні органи, які ви створювали, вони тепер як погано працюють. А вони плескають долоні, кажуть, ну ми ж думали, що вони будуть на нас працювати, а тепер вони проти них працюють, тепер вони погані. А політизація, якщо конкретно перейти до ДБР, дуже проста схема. Прийшли нові люди на Банкову, так. Захотіли встановити контроль над ДБР. Роман Труба – це людина з попередньої доби політичної. Роман Труба пішов на контакт. Вони встановлюють контроль. Відповідно, з'являється опозиційна сила, яка вкидає, в дужках Петро Порошенка, яка вкидає компромат на Трубу, і пішло-поїхало. Виходить, ці хочуть встановити контроль, це не дають встановити контроль. Поки ця ситуація існує, поки політичні сили мають таку можливість, ДБР не буде працювати як слід, бо вони не знають, кого розслідувати. От зараз розслідувати ці справи, що проти Порошенка, а завтра Порошенко повернеться в президенти. І знову буде контроль з боку влади. А це наша системна проблема, вона ж не сьогодні. Так само у нас Генеральна прокуратура, ви знаєте, переходила завжди з рук у руки. І, те, що і, щодо повноважень теж, до речі, Генеральної прокуратури. Да, і у нас же дуже хороше законодавство, зокрема і в цій сфері. Те, що зараз, от, з чого ми починали цю тему з вашої подачі, те, що правки до закону, так. А у нас хороший закон. І хороший закон, який не працює. Ще 15 років тому, коли Кучма був досиджував свої останні ці президентські місяці, Європейська комісія експертів прислала до нас, і вони констатували, що у нас в 2004 році, восени, що у нас національне законодавство на 95% адаптоване до європейського. І тоді хлопці і дівчата, ці європейські експерти казали, що тепер у вас інша проблема. Імплементуйте, ви адаптували на папері. Тепер зробіть так, щоб воно працювало. А ми продовжуємо адаптувати. Оте, що правки, це йде адаптація. А треба імплементувати. Додамо ще інформацію. Отже, Конституційний суд Великою палатою розглядає закон про Державне бюро розслідувань. Судді мають перевірити, чи входить до повноважень президента призначати членів конкурсної комісії. Детальніше дізнаємося подробиці у моєї колеги Дарини Тутченко. Вона з нами на зв'язку. Дарину, вітаємо. Отже, розповідай, більше інформації очікуємо від тебе, ти вже в етері. Вітаю, колеги, вітаю всіх глядачів 4-го каналу. Щойно закінчилась відкрита частина засідання Конституційного суду щодо подання 45 народних депутатів переглянути деякі пункти закону про Державне бюро розслідувань і визнати їх неконституційними. Зокрема, пункт про те, що директора Державного бюро розслідувань та двох його заступників призначає президент. Депутати вважають, що це неконституційним, тому що президент призначення президентом керівників органів центральних органів виконавчої влади, Конституція не передбачає такого. Також народні депутати просять Феміду перевірити на конституційність положення щодо звітності керівництва ДБР перед президентом, щодо діяльності, виконання завдань та щорічного звіту про роботу, щорічного письмового звіту про роботу структури. Ці положення просять визнати неконституційними, оскаржують їх, але на сьогоднішнє засідання ані жоден з 45 народних депутатів, хто подавав це звернення, ані постійний представник Верховної Ради не з'явилися. Проте колегія суддів вирішила продовжувати розгляд справи без їх присутності. Нині вони видалились на закриту частину засідання і повідомили, що свої рішення оголосять згодом на сайті Конституційного суду, але коли про це не поточнили. Ось така в мене інформація. Поки що, що будемо дізнаватись, будемо повідомляти згодом. Колеги, вам слово. Дякую, дякую, Дарина. Нагадаю нашим глядачам, на зв'язку з нами була Дарина Дудченко. Ми ж будемо рухатися далі.
Пане Павло, можете, будь ласка, ось розтлумачити, наскільки ви зрозуміли ось це звернення так до Конституційного суду 45 депутатів щодо тлумачення, так, чи входить до повноважень президента призначення членів конкурсної комісії і щодо звіту Державного бюро розслідувань. Чому, власне, на вашу думку, виникла ось така потреба подавати, аби Конституційний суд, власне, тлумачив це? Це юридична схоластика. Тут якби можна і так це крутити і повертати. Ясно, що от іде те, про що ми з вами говорили в попередньому фрагменті. Іде боротьба за контроль над Державним бюро розслідувань. Так чи так, позбавити, от дивіться, президент не має права призначати керівника ДБР. А так, хто тоді має право призначати? Верховна Рада? Окей, нехай буде так. Але нехай керівник потім несе відповідальність або перед Верховною Радою, або перед президентом. Це для того, щоб було зрозуміліше, дивіться, ви диктор. Те, що ви зараз ведете передачу, хтось визначає, правильно? Редакція. Давайте ми скажемо ні, ми не хочемо так. От я глядач, я буду визначати, хто на 4-му каналі буде диктором от з 10-ї чи з 12-ї години до 12-ї. Тільки контроль. Тільки контроль або ці, або опозиція, або не опозиція. Але це те, що йде політизація, бо це органи державного управління. Це система органів державного управління. Вона має працювати, да, з оглядкою на політичні процеси, які відбуваються, а це політика. А це державне керівництво держави і контроль за тим, що роблять державні структури. А тут у нас завжди йде, якби... політизація і персоналізація. От Роман Труба погорів на те, що він прийшов сюди як людина Порошенка, а тепер став людиною, ну, хай не Зеленського, Андрія Богдана. Да? Його записали, чи там голос його не його, але... А, ми ще згадаємо сьогодні. Він з кимось спілкувався, так. Да. От, значить, щоб персоналізація. От Роман має бути наш. Нехай Роман працює. Він прийшов, у нього, от, ну, як, тут... Це недосконалість нашої системи демократії. Вона працює тільки... Працює тільки на начальство, вона має працювати так, як у цього органу є компетенція, вона записана, законодавчо закріплена у Державному бюро розслідувань. Хай вони працюють в рамках своєї державної, в рамках своєї компетенції. Чому вони не можуть це забезпечити? Я риторичне питання. Хочу нагадати нашим глядачам, що вони теж можуть долучитися до етеру, відкриті телефонні лінії для голосування. Сьогодні питання дня таке. Нова влада бореться ефективно з корупцією? Якщо так, набирайте 0800 500 411, якщо ні, 0800 500 422. Підсумки голосування ми оприлюднимо та обговоримо сьогодні о 19:30 у програмі «Повечір'я». Ось ви говорили про політизацію, так, Державного бюро розслідувань. Якщо, ну, в ідеалі, то політики там не має бути жодної. Державне бюро розслідувань абсолютно чітко виписані повноваження, чим займається, так, яка підслідність. Про політику тут жодної мови не може навіть йти, але реалії нам показують дещо зовсім інше. Якось абстрагуватися від політики саме Державне бюро розслідувань і Труба може, тому що пан Труба, ось я, до речі, хотів би зацитувати, щодо, як він дізнався, каже, що ось заявляє, що в нього, на нього неможливо впливати грошима чи іншими ресурсами. І каже, що ані керівництво ДБР, ані на слідчих вплинути за гроші чи за будь-які інші ресурси неможливо. Якби мені це стало відомо, то я першим написав заяву про злочин. Ну, ніби ось на загал, так, все виглядає, ніби пан Труба намагається абсолютно дистанціюватися і від тих звинувачень, які йому закидають, ну, і від певної політичної складової. Але чи вдається? Ну, чи вдається, не знаю. Поки що з того, що відомо, скажімо, мені чи більшості з нас, то не вдається. Чи вдається не так, як воно мало бути, як би хотілося. Щодо заяви, що гроші не впливають, ну, це приблизно з тієї серії, що пан Гончарук, наш прем'єр-міністр, каже, що, як він сказав, корупція на топ-рівні чиновників і немає, і подолана. Ви вірите в це? Я не вірю. Ці схеми, ці откати, ці заноси, як були, так і лишилися. В офісі президента затримали даму, яка так само за гроші пропонувала якусь посаду. Десь там ця історія зараз, вона десь зникла з ЗМІ. Але, тобто, воно все, тобто, ну, якщо не заносять Гончаруку, значить заносять комусь з його помічників, заступників. Чи... Це заяви, які вони гарно сприймаються, особливо, якщо англійською мовою перекласти в американське посольство доповісти. Але я думаю, що навіть нові співробітники посольства американського не повірять, бо, на жаль, ситуація
ситуація виглядає по-іншому. Угу. Що ж, додамо ще інформацію, що Володимир Зеленський закликав народних депутатів ухвалити зміни до закону про Державне бюро розслідувань і тим самим допомогти роботі правоохоронців. Тим часом президент написав про нещодавні обшуки в одного із заступників директора ДБР. Права рука директора ДБР підозрюється в отриманні хабара у розмірі 150 тисяч доларів. Ще один аргумент на користь необхідності перезавантажити керівництво бюро. Ця інституція створювалася як незалежна та об'єктивна. Шкода, якщо ці добрі наміри не справдяться. Нагадаю, зранку Національне антикорупційне бюро прийшло з обшуком до кума голови Держбюра розслідувань Романа Труби. Написало видання «Нове время», кажуть, нібито Ігор Щербина намагався продати закриття кримінальних справ. Окрім кума Труби, пишуть журналісти, у справі фігурує чоловік на прізвище Шевченко. Щербина у 2014-2015 роках працював керівником головного слідчого управління ГПУ. В той час Труба був його заступником. За даними ЗМІ, очільника Держбюра нині перевіряють на причетність до справи. На вашу думку, це чергове підтвердження політизації історії довкола Державного бюра розслідувань? Ну і ось президент написав, що можливе перезавантаження Державного бюра розслідувань. Ну, це, я б вже сказав, не політизація, а криміналізація, бо якщо йде мова про чорні гроші, за які там вносяться корективи у розслідування чи в закриття справи, це криміналізація, кримінальна справа. А те, що президент писав, дійсно шкода, що воно не стало, воно мало бути незалежним, не стало незалежним. Але якщо підтверджується чи підтвердиться розмова телефонна, то що... Я так розумію, Петрові люди вкинули, значить, Труби з Богданом, то це ж вже Зеленського має бути не шкода. Зеленський вже має наводити лад у своїй хаті. Угу. Це вже не хтось там впливає і робить не дозволяє бути незалежним. А з цим заступником, мені здається, це технологічні речі. Це відволікання уваги від самого Труби. Це технології, які нам з вами показують. Тепер ми будемо думати, що заступник взяв гроші, а Труба ні з ким не говорив по телефону. І будемо обговорювати заступника. І тоді вони звільнять заступника, тоді можна Романа залишати. А хто там з них правий, я думаю, що там є... Я думаю, що є це в наших, так як показує досвід Генеральної прокуратури, я думаю, що ДБР недалеко пішло від Генеральної прокуратури, а там всі, як Київ, місто не таке велике, хоч і чимале. ГПУ продавало ці справи, і це виходило в публічну площину, і... І Луценко цим грішив, і до Луценка ці були грішки. А там же ці всі люди залишилися. Ну, Труба працював в ГПУ, перейшов у ДБР. Але, ну, так. Але ж там, от начальник до нього звертається. Якби це такі, якби речі, які, на жаль, ну, їх треба, їх можна поламати. От, скажімо, румуни. Ну, досвід Румунії, так, згадує часто. Показує, так. Да, але це, як би сказати, це такі, ну, криваві речі, важкі речі. Але це тільки ламати. Це система, яку не можна, отак, як Зеленський каже, мені шкода. Для президента це дуже м'яке формулювання. Він мав би, якби, йому, я думаю, що йому просто не доповідають так, як воно виглядає насправді. Він бачить лайт-версію і каже, що да, от, давайте домовимося. Ну, от як Голобородько, давайте будемо завтрашнього дня всі чесні. Ну, давайте. Тільки завтрашній день чи післязавтра теж будемо чесні? Це система, вона працює за іншими зовсім принципами. Я хотів би звернути увагу наших глядачів на ще одне полівікно, яке вони можуть бачити. Там триває засідання Верховної Ради. І коли, власне, відбуватиметься голосування, що стосуватиметься Державного бюра розслідувань, зможемо побачити все наживо. Якщо говорити про зламу цієї системи, ви згадали досвід Румунії, пригадайте теж, коли генеральний прокурор, вона, ну, досить така культова особистість стала після відповідних посадок, але потім все-таки система намагалася взяти реванш. То якщо систему ламати, все одно вона може і відродитися. І тоді виходили люди з протестами, досить таки численними. У нашому випадку до зламу системи, ну, напевно, ще досить довго. Це має робити одна людина, ну, ось той самий Труба. Ну, якщо навіть абстрагуватися від прізвищ, щось там, умовно кажучи, очільник там Генеральної прокуратури чи іншої структури, де дійсно ця система працює, він може сам один зламати? Ні.
Цей фактор суб'єктивної особистості він важливий, але один навряд чи це може. У цієї румунської пані, да, ви абсолютно слушно звертаєте увагу, що система потім намагалася взяти реванш. Але це вже була, у Румунії була принаймні ослаблена система. Тобто там якісь позитивні зрушення з точки зору якби і покарання корупціонерів, тобто, в тому числі високопоставлених, і зменшення рівня цієї корупції, корупційності системи, вони відбулися завдяки їй. Але ця пані, наскільки мені відомо, прокурор Румунії, вона мала абсолютно 100% підтримку за межами країни. І це дозволяло їй хазяйнувати у хаті у себе. І це стримувало тих, бо, розумієте, як, це речі, вони настільки, боротьба з системою, вони настільки серйозні, що якщо людина йде отак от від імені відомства, маючи повноваження, йде проти системи, це може загрожувати навіть життю самої цієї людини, її рідних і так далі. Це відповідальність надзвичайно висока. Система, ця система корумпована і криміналізована. Це життя, яке зовсім інше, ніж ми показуємо в телевізорі, навіть можемо собі уявити. Відповідно, має бути і захист, і фізичний захист. Так, у Румунії так було. У Румунії так було. І, в принципі, це ж не наш досвід, ми ж не перші в такій ситуації. Антон Поляков, вже позафракційний депутат, спілкується з представниками ЗМІ, давайте послухаємо. Зйомників проституток тощо, ну, це дуже добре, хай, значить, ця фракція буде без мене. А за що вас таки виключили? Попередньо казали, що за прогули, а от насправді, як ви думаєте, чи таки знайшли підтвердження того, що прогули у вас були? Ніяких підтверджень вони не знайшли. І їх не може бути, тому що прогулів ніяких немає. Те ж саме і по голосуванню, ніяких підтверджень, тому що я найнедисциплінованіший зі «Слуг народу» був, теж цього підтвердження цього досі нема. А виключили, ну ви ж всі розумієте, це просто договорняки. Тобто є пан Рябошапка, який виконує вказівки Андрія Богдана, які справи відкривати, які гальмувати тощо, і на якого я збираю підписи на вираження йому недовіри. Є позафракційні депутати, на яких є справи генерального прокурора, які чомусь підголосовують та допомагають Корнієнка, Арахамі, і яким дуже не подобаються мої дії. Ну, тобто, є законопроекти по землі, по ФОПам, які зараз бастують перед Верховною Радою, ви ж всі їх бачили, так? Я вон футболку собі спеціально сьогодні зробив. Make love, not ФОП. Тобто, займаєтеся коханням, але не чіпайте ФОПів. Вони, в принципі, і займаються чим завгодно в Верховній Раді. Там проституток знімають, схемами ми ж бачимо, так, договорниками. Але не чіпайте малий бізнес. Якщо ви проти того, щоб запроваджували касові апарати, правильно розумієте? Ви зрозумієте, касові апарати не вирішують тих проблем, про які казав нам Гетьманцев та Маркарова, які силалися мені особисто на МВФ, що це МВФ просить затиснути малий бізнес. Вони абсолютно це не вирішують. Ми знаємо про медичну сферу, в якій 80% через аптеки реалізуються контрабандні або контрафактні ліки. Так? Вирішили касові апарати цю проблему? Ні, не вирішили. Але ж всі ці розтрати, всі ці касові апарати ляжуть на бізнес, на малий бізнес. І Ксенія Ляпіна, яка зробила розрахунок з приводу прийняття цих законопроєктів, яка сплатилася своєю посадою, тому що цей розрахунок дуже не сподобався Кабміну, вона ж вказала, що надходжень до бюджету ніяких збільшуватися не буде. І це факт, який вже признає сам і Мілованов, і Маркарова, і Гончарук. Але ж навіщо тоді ви нас заставляли ці законопроекти приймати? Скажіть, будь ласка, як тоді бути? Взагалі не запроваджувати, залишити все як є, скасувати? Дивіться, я був більше 10 років фізичною особою-підприємцем. Я вам скажу так, мені цей касовий апарат абсолютно не потрібен був. І чому не потрібен? Тому що термінал банківський в мене від 0% до 70% вже у минулому році всі розрахунки були картками. Я зараз, ну тобто у мене кишенькових грошей нема. Я розраховуюся і в Верховній Раді, і на заправці, і у магазині карткою. І всі люди так вже починають, і це признає Нацбанк, і це признає наш Кабмін. Так а навіщо тоді сплачувати більшені кошти за обслуговування цих касових апаратів малим підприємцям на тих самих ринках, хоча вони кажуть, що там перші групи тільки. Це брехня. Другі групи, вони повсюду.
Ось тому я не маю, ну не бачу ніякого сенсу в цих касових апаратах, крім як тиску. Я взагалі мовчу за кешбек. Тобто, це процедура, яка призведе до того, що просто буде тиснути на певні підприємства, які не угодні владі. Після виключення з фракції ви будете як далі працювати? Працювати як народний обранець, як народний депутат. За мене проголосували люди, у мене є фідбек від людей. Тобто, коли вони оголосили те, що мене виключають у той день, пам'ятаєте, два тижні по тому, я одразу поїхав на округ, була робота на окрузі тиждень. І жодна людина мені не сказала в очі, що не підтримує мене, що склади мандат, і там не знаю, повертайся до фракції чи щось таке. Тобто у людей фідбек від дій цієї Верховної Ради дуже негативний. Тому будете як в «Слузі народу» чи ви не були в «Слузі народу»? Ви будете позафракційні, але ви позафракційний. Але з партії я буду писати заяву і виходити з партії. Ну як я можу бути в такій партії? За ці два тижні ви не вирішили? Так. Я поки що над цим не думав. Нам погукати Іванісова Скороход, їх теж виключили. Іванісов на лікарняному, його не було ані на комітеті, ми в одному комітеті з ним. Як це не прикро. Так, антикорупційний комітет. Ні на комітеті, ні на засіданні. А пані Аня, ну я зараз покличу. Чому на лікарняному, ви цікавились? Не знаю, я не цікавився, ми не розмовляли. Пані Аня, покличте. Добре, дякую. Дякую. Що ж, ми будемо рухатися далі. Отже, телеграм-канал «Трубу прорвало» опублікував ще один аудіозапис розмови нібито директора Держбюро розслідувань з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Урядовець просить не розслідувати грубі порушення його підлеглих, які фабрикують низку справ щодо резонансних злочинів. Нагадаю, раніше телеграм-канал оприлюднював кілька записів, у яких нібито «Труба» спілкується з головою Офісу президента Андрієм Богданом та обговорює виклик п'ятого президента Петра Порошенка на допит. А ще в одному із матеріалів буцімто «Труба» озвучує прохання Богдана не чіпати «Приватбанк» та «Нацбанк» на час візиту Міжнародного валютного фонду. Втім, варто зазначити, в усіх записів погана якість звуку. Пане Павло, ви згадували сьогодні неодноразово вже про усі записи. Якщо говорити про довіру до таких записів і до джерел, звідки вони виникають, тому що одна справа – це там офіційна заява того чи іншого відомства, а це телеграм-канал, незрозумілі записи, хто їх вкидає, для чого. Прошу, будь ласка. Ну як, тоді, коли ці записи з'явилися, це ж не перший такий випадок. Так. Я думаю, що, на жаль, не останній, де. Бачите, була показова. Ну, зараз тоді ж пан Роман Труба сказав, що треба робити експертизу, але його реакція, він вагався, як його реакція показувала, що якби як це, дима без огня. Тобто тут щось там десь він знає, що могло таке бути схоже. Він знає це. Він потім знайшов вихід, він молодець, виявив себе професійною людиною. Він сказав блискучу формулу. Значить, йшлося про його розмови з паном Богданом, так, який є головою Офісу президента. А Труба потім сказав, він була пауза така, він був напружений, ясно, що він думав, як виходить з цієї ситуації. Ситуація для нього дуже непроста. І він тоді сказав, на мене немає жодного тиску, на мене не здійснює тиск, я близько до тексту, але не буквально, на мене не здійснює тиск жодна політична, чи жодні політичні діячі і жодні державні там керівники. А посада Богдана, Офіс президента, вона є ані політичною, ані державною, вона є технічною. Відповідно, він щодо Богдана, тепер добре, хороший юрист йому поставить за 20-бальною системою 20, а за 100-бальною сотку. Ось таке формулювання. Але його реакція показувала, що щось тут є. Як до них ставиться? Якби Труба був чистий в цьому відношенні, він би це заперечив. І якщо він керує Державним бюро розслідувань, він міг би знайти, хто вкидає це через цей телеграм-канал, і це не складно зробити, повірте мені. Це не складно зробити. Очевидно, значить, там щось є. Те, що він говорить з Аваковим, те, що його піймали на розмові з Аваковим, і Аваков до нього висуває якісь, як це сказати, неформальні чи не зовсім формально законодавчо коректні прохання.
Це ж можна розуміти, бо Аваков – центр сили. Так як Богдан – центр сили, так і Аваков – центр сили. Відповідно, труба орієнтується на центри сили, яких у нас децентралізація в політичному житті відбулася краще, ніж в адміністративно-територіальному відношенні. Труба дослухається до, з іншого боку, вони колеги, і то силові структури, силові відомства. А чому, власне, доводиться дослухатися і доводиться ось так спілкуватися, а не бути повністю автономним і незалежним, пана Трубі? Ну, у нього ж теж є свої інтереси якісь, він же молода людина, йому ж теж жити потім. Після того, як він піде з посади рано чи пізно, чи досидить свою каденцію, відповідно, він хоче колегіально залишатися в цих силових структурах, щоб його потім не згадували, не шукали, не щоб проти нього не було. Це, ну, якісь такі тактичні речі. Але ці тактичні речі можна було пояснити, якби в нього була лінія поведінки в межах компетенції його відомства і його особисто як керівника цього відомства. Якби він йшов за законом, так за законом. Давайте, ми можемо отак, можемо. Або якби він, скажімо, Богдану Чайвакову казав: хлопці, ні, ви знаєте, за всієї поваги, я лояльний громадянин, але я керівник незалежного відомства, будемо робити отак. Нехай захищається. Ми передаємо суд, цього немає. Відповідно, цю трубу треба звільняти. А трубу звільнити – знову-таки політизація, бо це хотіли зелені, а сині не хотіли. Чи навпаки, ні, зелені-сині – це якісь кольори такі у нас. Значуще, да, там рожеві і пудрові хотіли. От вони. Ні, рожеві теж у нас є партія, нема рожевих. Ну, у нас стільки партій, що може бути і рожеві. До речі, щодо ефективності ДБР, ось депутатка від фракції «Голос» Олександра Устінова, ось що написала, що про саме роботу Державного бюро розслідувань, що 66% справ, які ДБР направило до суду, стосується самовільного залишення військової служби. Стаття 407, і, власне, про це вона заявила, але щодо успішності, за корупційними статтями цей відсоток успішності та переданих справ до суду не доходить не те, що навіть до 1%, а іноді і 0%. Про таку успішність Державного бюро розслідувань спробуємо і запитати в Олексія Гончаренка, народного депутата, представник Європейської солідарності. Вітаємо, Олексію, добрий день. Вітаю вас, добрий день. Олексій, передусім дякую, що знайшли час для спілкування. Сподіваюся, що чули частину нашої розмови. Ось щойно оголошували те, що ваша колега з фракції «Голос» Олександра Устінова повідомила, як їй відповіли у ДБР на запит, що 66% справ ДБР, які направило до суду, стосуються самовільного залишення військовими військової служби. І не більше 1% переданих до суду справ стосується корупції. Як ви оцінюєте таку ефективність роботи Державного бюро розслідувань? Прошу, будь ласка. Ну, вона є катастрофічною, і ми тепер знаємо, чому. Чергові записи з кабінету труби викладають в інтернеті. І ми розуміємо, що там «бенью не трогаєм», як там кажуть, це пряма мова. «Закройте», там, не повторювати, може, нас діти чують, цю справу і так далі. Тільки політичне переслідування, комерційні замовлення. А не дарма сьогодні взяти на хабарі $150 000 людина, яку Зеленський назвав подільниками правою рукою труби. Ну, тобто, це повна катастрофа, і цю трубу прорвало, і таке лється з неї лайно, що з кожним днем все гірше і гірше. Олексію, якщо говорити безпосередньо, що зараз відбувається у парламенті, на сьогодні, власне, одним з першочергових завдань для народних обранців, так, був закон про ДБР, так, і безпосередньо правки, які б дозволили, власне, переведення до бюра слідчих із управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури. Скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз розгляд цих правок, і на вашу думку, наскільки дійсно вони є важливими? Залишилось розглянути біля 100 правок, прямо зараз триває цей процес, але ми вже бачимо, що головні речі там залишаються, а саме те, що виконуючи обов'язки керівника ДБР після прийняття цього закону буде призначати президент напряму, без жодних комісій, без нічого. Після того відбувається конкурс. Конкурсна комісія складається 3 представники міжнародних організацій, а 6 тим чи іншим від української влади. Тому зрозуміло, що її ніяк не може назвати незалежною цю комісію.
І в результаті мова йде про те, що цей закон дозволить призначити замість труби інше зручне для Зеленського керівництво ДБР. За такий закон наша фракція голосувати не буде. Ми хочемо, щоб була дійсно справжня конкурсна комісія, де голос міжнародних експертів є визначальним, як це відбувається при відборі суддів Вищого антикорупційного суду. І щоб відбулося справжнє очищення ДБР, а не фейкове. Почули вас. Дякую за коментарі. Олексій Гончаренко, народний депутат, представник Європейської солідарності, був з нами на зв'язку. З огляду на всі ці події, які відбуваються насамперед інформаційні довкола Державного бюро розслідувань, чи не здається вам, що іде така інформаційна підготовка до дійсно переформатування Державного бюро розслідування? Я маю на увазі безпосередньо зміни очільника. До кадрових змін, да. Переформатування навряд чи, бо цей ж орган не створювалося під міжнародним контролем, то нам їх не дозволять. Угу. Переформатовувати. Ну, такі правки, якби косметичні, да. А щодо кадрових там змін, я думаю, що до цього дійде. Його не вдасться залишити, цього пана Трубу Романа. Да. Ну, зі слів депутата Гончаренка, якщо в разі підтримки депутатами цих правок, які зараз розглядаються, чи їх залишилося близько сотні, то, відповідно, наскільки я правильно зрозумів, там виконуючи обов'язки керівника ДБР зможе призначати президент. І тут це вже буде, ну, пам'ятаємо, як пан Зеленський говорив про 100% свою людину, про генерального прокурора, то тут можна буде сказати, що, ну, практично так само буде з ДБР, чи що? Ну, нехай призначає. Нехай призначає президент. Розумієте, те, що пропонує Гончаренко, що як альтернатива, міжнародні експерти, які матимуть вирішальний вплив на кадрові питання. Ну, міжнародні експерти прийдуть і скажуть, ми сина Байдена хочемо призначити. Це ж теж, якби, є інтереси міжнародні, які не зовсім з нашим співпадають. Тут немає, якби, одного шляху. Нехай призначає президент, нехай. Але нехай президент несе відповідальність за своє призначення. Політичну відповідальність. І нехай той, кого призначить президент, несе відповідальність за свої дії, а не поводиться як труба за всієї поваги. Через повторю, він якби юрист, грамотний чоловік. Він, очевидно, міг би працювати, якби йому давали працювати як розслідувач, як керівник відомства, як організатор цих розслідувань. Але він поводиться, я б на його місці пішов би зараз, бо він собі поламає долю, і не тільки кар'єру, але долю, залишаючись в цьому кріслі. Але я так розумію, що його хтось підтримує, і хтось з тих, чиї плівки є на чиї голоси є на плівках, хтось йому каже, ні, Роман, сиди, ми тебе захистимо. І це не добре. Якщо говорити про ефективність, дещо раніше згадували, ось про ці 66% справ, які ДБР Державне бюро розслідувань направило до суду, так, і вони стосуються самовільного залишення військовими військової служби. Так, знову ж наголошу, що це був запит відповідний до ДБР. Це опублікувала Олександра Устінова, представниця «Голосу». То чи дійсно можна говорити, якщо згадати функції Державного бюро розслідування і чим мало б займатися, що 66% справ, які передали до суду, це, ну, не топ-корупція, так, не інші порушення, а лишень 1% переданих до суду справ стосується лишень корупційної складової. Ну, тут я цю статистику не бачив у відкритому доступі, про яку ви говорите, з посиланням на пані Устінову. Але якщо вона підтверджується, то, в принципі, це і з інших якихось показників, з інших джерел немає підстав говорити про ефективність, про неефективність Державного бюро розслідувань. Говорити можна. А те, що ви ж самі відповіли, я не впевнений, що це взагалі їхня компетенція. Це військова прокуратура мала б займатися цими самовільними виходами з військових позицій, чи звідки там вони виходили. А щодо корупції, то вони ж нічого. Вони тільки розслідують, тільки тягнуть час, тільки наповнюють інформаційний простір, що це ж не варто було б робити. Оте ж, як було, пам'ятаєте, десь пару місяців тому була хвиля, що на Порошенка ще завели, на Порошенка ще завели, Порошенка ще викликаємо. Ну, це ж не розслідування. Це було тільки інформаційні приводи для чого? Щоб ми там чекали, коли щось відбудеться. Ці виклики на допити. Ну, так. Да. Те, що якби це імітація діяльності, але абсолютно не діяльність. Вони не ефективні, і це треба. І трубу, в принципі, тут не треба ловити на якихось його там вчинках корумповано, корупційно політизованих. Його треба викликати на звіт, подивитися на цей звіт, що він зробив, за скільки він вже, більше року.
Здається, 22 листопада 2018-го. Ну, вже більше року, вже рік минув. Вже є, вже, якби, враховуючи ситуацію, в якій ми перебуваємо, в тому числі в рамках компетенції Державного бюро розслідування, вже за рік можна було б щось зробити. Так же, як от з цим Національною агенцією запобігання корупції. Вони там, ну, вони більше, вони довше вже існують. Але вони тоді, коли зібрали ці електронні декларації, якщо ви пригадаєте цю історію, вони сказали, ми за рік перевіримо, там, скільки, її вже кілька мільйонів. Так. Ми за рік перевіримо скільки. За рік перевірили менше 100 тисяч. То їх треба взагалі розганяти, вони не потрібні, якщо вони за такою швидкістю працюють. Це значить, що ми з вами можемо за 10 років зустрітися, і вони скажуть, да, ми 50% перевірили декларацію за 17 рік. Ще. Так, яка ефективність? Про що ми говоримо? Це навіть не 1%. Якщо говорити про, ось ви згадали, що варто було б, щоб в ДБР відзвітували за роботу, а перед ким ДБР має звітувати? Ну, перед президентом, а перед ким? Перед, чи перед парламентом? Ну, формально і перед парламентом, але ж це структури, які якби мали бути під президентом. Президент мав би виносити, не писати в Твіттері, чи де він там писав, що шкода, що так, а ставити завдання відповідно. Але бачите, у президента теж ситуація якби непроста. Все, що він ставить завдання, вони не виконуються. Він призначив Баканова ще першим заступником Служби безпеки. І сказав, даю тобі 2 тижні, Іван, ти мій друг, щоб тебе поважали не тільки я, а й люди, даю тобі 2 тижні, от давай результат. Це було влітку. Так. Потім він сказав, от 1 листопада, коли він ото журналістів годував у цьому фуді на Арсенальній. До 1 листопада будуть посадки, от ви побачите. От ми вам покажемо боротьбу. Де 1 листопада? Я не знаю, сьогодні яке? 3? Грудня. І не листопада, а грудня. І ніхто, він же навіть не виходить і каже, ви знаєте, треба ще почекати. Виходить, оце безвідповідальність влади. І, на жаль, Зеленський втягується в цю безвідповідальність влади. І звідти ростуть далі всі ноги у всіх цих наших проблем. Бо ніхто ні за що не відповідає. А ми не можемо з них вимагати, бо у нас якби обмежені можливості. Зараз до нашої розмови доєднується народний депутат Сергій Лабазюк, позафракційний. Вітаю вас. Добрий день, Сергію. Доброго дня. Пане Сергію, говоримо зараз у студії про Державне бюро розслідувань, а так само і зараз у Верховній Раді. Це теж питання номер один. Якщо я не помиляюся, залишається розглянути ще близько сотні правок. Якщо говорити про важливість цих правок, що стосується до закону про ДБР, на що вони насамперед спрямовані? І хотілося почути вашої думки про ефективність Державного бюро розслідувань. Прошу, будь ласка. Сама ідея створення Державного бюро розслідування є дуже правильною. І насправді цей орган може бути ефективний, але, звичайно, якщо правильно поставити не просто цілі і якусь мету переслідувати правильно, а ще і створити відповідні механізми для даного органу, щоб вони могли працювати ефективно. Що сьогодні, які ключові правки розглядаються і, на жаль, не підтримуються, як ми бачимо, це все ж таки правки, які покликані на те, щоб даний орган збалансувати і дати можливість йому бути незалежним. Що ми чуємо сьогодні від профільного комітету, де більшість все ж таки ухвалюється рішення і пропозиції, де ми відчуваємо, бачимо, що буде даний орган контрольований і Офісом Президента, і в принципі монобільшістю. Вважаю, що ми не повинні розглядати даний орган через призму сьогоднішньої влади, минулої чи завтрашньої. Ми повинні один раз і назавжди для себе зрозуміти. Якщо ми хочемо подолати корупцію, такий орган повинен створюватися один раз на довгий період і, як я вже сказав, надаватися йому відповідні інструменти для хорошої професійної роботи, якісної роботи, ефективної. Але обов'язково цей орган має бути незалежний. До тієї пори, поки він буде управлятися, чи то сьогоднішньою Офісом Президента, чи вчорашньою адміністрацією Президента, чи завтра з якогось органу державного, результату, я вважаю, не буде. Дякую, Сергію, за коментар. Нагадаю нашим глядачам, Сергій Лабазюк, народний депутат, позафракційний, був з нами на зв'язку. Пане Павле, залишається у нас небагато часу, і що відбувати підсумок нашої розмови. Отже, станом на сьогодні про ефективність Державного бюро розслідувань ми з вами поговорили, а про майбутнє, до речі, пана Труби. Теж ви сказали, що варто було б йому, можливо, зараз і піти з посади, аби, ну, на майбутнє потім ще й залишитися, правильно? Не суто в структурі ДБР, маю на увазі, ну, в цій системі. Ну, зберегти якісь перспективи для себе, він же ще молодий чиновник і людина молода.
Мені здається, він мав піти, або його мали б звільнити, бо поки буде тягнутися ця історія, поки ми будемо з вами сумніватися, чи голос труби, чи голос не труби. А ці плівки, вони мають, ви знаєте, якби особливість, вони будуть ще з'являтися. Буде, крім Богдана і Авакова, будуть іще дзвінки. Зараз робота ДБР паралізована, вона і так неефективна, тепер вона паралізована. Я не вірю, що труба займається в робочий час чимось іншим, крім вигадує відповіді на питання журналістів. Ото він, то брифінг, то прес-конференція, це не його робота, його робота зовсім інша. Йому треба піти, треба оновити цей орган і спробувати його запустити реально в дію. Але це дуже важко. Пане Павло, дякую вам за участь в нашому етері. Для вас цей день святковий. Тому принагідно вітаємо вас з днем народження і дякую, що знайшли час в такий день і завітали. І дякую за аналіз запропонованих тем. Нагадаю нашим глядачам, Павло Рудяков, директор інформаційно-аналітичного центру «Перспектива», був гостем цієї терної години. Отже, далі новини на четвертому, тож не перемикайте.